Учні перших-четвертих класів ліцею номер 1 отримують безкоштовні сніданки. Адже 70% від вартості сніданку оплачує міський бюджет. Решта батьківської плати, а це 30%, перекривається за фінансування в рамках Всесвітньої продовольчої програми від ООН. З 15 січня, як наші дітки вийшли з канікул, сніданки для учнів перших-четвертих класів стали повністю безкоштовними. Тобто у нас є 70% ті, які нам ідуть із міського бюджету на реалізацію міської цільової програми, і всі інші 30%, хоча ця сума була менша, як я тоді анонсувала, але нам за рахунок того, що підтягуються гроші з того часу, коли вони нам не йшли, з вересня місяця, ми маємо можливість повністю зробити сніданки безкоштовними. Все, із січня місяця жодних виплат батьки не здійснюють. Це перший напрямок, і він буде йти по 31 травня включно. Тобто сніданки всіх дітей, навіть ті, які, скажімо так, не підпадали під дію міської цільової програми, ми все відшкодовуємо. Міжнародний проєкт щодо грошової підтримки програми харчування дозволив запровадити у ліцею і нову послугу. Відтепер ті діти молодшої школи, котрі залишаються на групу продовженого дня, безоплатно отримують ще й полуденки. Нарешті з вчорашнього дня збулася, скажімо так, моя мрія, яку я виношувала вже кілька тижнів. Ми організували полуденки для наших учнів, які перебувають на групі подовженого дня. Ми вже заключили ряд договорів. Що це буде? Ну, по-перше, процедурно, щодня ми робимо постачальникам, з якими ми вже заключили договори, ми робимо замовлення на наступний день, потім ми його коригуємо відповідно до кількості дітей, які прийшли на групу подовженого дня, вихователі подають цю кількість, товар завозиться щодня. Тобто це сьогоднішнє те, що, наприклад, я зараз говорю, з ким у нас договори заключені. Це Прилуцький хлібзавод, так, на виготовлення продукції їхньої, так, і з підприємством «Хлібодар», з якими ми заключали договір на постачання нам йогуртів. Головною вимогою до полуденків є індивідуальне пакування. Тобто кожен хлібобуличний вироб – це в індивідуальному пакуванні, що ну, для нас було принципово, ну, і дуже круто, що це наш місцевий виробник. І аналогічно йогурт – це пляшечка. До речі, це, знову ж таки, хочу подякувати представникам нашого постачальника, що вони пішли нам на зустріч, тому що в торговій мережі в них, наприклад, об'єм пляшечки 300 мл цього йогурту немає. Але саме під наш заклад вони це зробили. І от, наприклад, учора полуденок у нас складався із пляшечки йогурту і круасана з вишневою начинкою. До організації закупівлі та перевезення полуденків також досить серйозні вимоги, зазначає директорка. Це мають бути всі сертифікати якості, паспорти, всі гарантії на всі те, що нас, от, наприклад, вчора нам завезли продукцію, на кожну із позицій, що була завезена, було надано сертифікати якості. Обов'язково це наявність спеціалізованого транспорту з перевезення. І для нас, що я говорю ще раз наголошу, обов'язкова умова – це щоденна доставка. Тобто воно абсолютно свіже. Йогурт планує чергувати з фруктовим соком, але якісні показники напою мають відповідати регламенту ліцею. Наприклад, фруктовий або фруктово-овочевий пастеризований сік має бути взагалі без доданого цукру, кількість без барвників, без ароматизаторів. І має бути кількість солі у цьому соці міститися, тільки та, яка міститься в натуральному продукті. Все, ми вже знайшли таких постачальників, тобто зараз ми на умові підписання договорів. Також будемо потім ще на цю позицію, на полуденок підсилювати і фруктами. Знову ж таки, ми промоніторили, що найбільше люблять наші діти – то от ми собі розглядаємо, можливо, це будуть банани, ну, те, що, в принципі, і корисно, і діти його найбільше люблять. Маленькі ліцеїсти вже 2 дні поспіль отримують смачні полуденки. Другокласник Тимофійчик і сьогодні провів дегустацію йогурту. Мені дуже смачно цей йогурт. Полінка також підтримує цю думку і ділиться найулюбленішим смаком йогурту. Бувають з клубнікою, ваніллю і так далі, а самий мій смачніший клубнічний. А от Івану до смаку пиріжок. Мені подобаються булочки і безкоштовні. Це моя саме любима. Зі слів директорки ліцею, дана ініціатива не лише допомагає дітей забезпечити додатковим харчуванням. Свіжа випічка та смачний йогурт стануть у нагоді під час тривалих повітряних тривог. Я, наприклад, тепер уже не хвилююся, коли інколи після обіду
ідуть тривалі повітряні тривоги, то ви знаєте, я тепер знаю, що якщо, не дай Боже, тривога, то в мене діти матимуть там і що випити, і що перекусити. А ми ж з вами знаємо, це психологи говорять, коли дитинка поїла, так, то і рівень тривоги в неї не буде підвищуватися. Відповідно до постанови Кабміну, ООН фінансову підтримку надаватиме до 31 травня. Загальна сума фінансування складе майже 1 мільйон гривень. Та Олена Рогальова говорить, є можливість продовжити цю ініціативу і в наступному навчальному році. Коли я спілкуюся з представниками, міжнародної організації, то вони говорять, що у них є плани, на жаль, війна триває, і на сьогодні вони розглядають таку можливість про продовження цієї програми і в наступному році. Нагадаємо, до міжнародного проєкту долучилися два прилуцькі ліцеї номер 1 та 7. Проєкт передбачає грошову підтримку програми харчування учнів перших-четвертих класів.